Якщо ми подумаємо, що таке держава і навіщо держава потрібна людям, то людям потрібна держава під час кризи. А зараз криза. Зараз пандемія, яка вдарила по малому та середньому бізнесу. Зараз економічний спад, який вже 2 роки з новою владою в нас триває. І люди почуваються не дуже гарно. І казати про те, що там в Одесі гарніше чи менш гарніше, не можна. Тобто в кожному регіоні України люди почувають гірше життя. І, на мою думку, я впевнений, що зараз сотні, тисячі, можливо, десятки тисяч звернень від кожного населеного пункту України надходить до Києва, де вони оцю просто купу листів мають побачити, почути і зрозуміти, що вони зробили. Які наслідки їх роботи зараз ляжуть на людей.